п'ятницю 16 грудня на центральній площі Надвірної на Майдані Шевченка урочисто відкрито міську ялинку. Таким чином, відзначення новорічно-різдвяних свят у нашому місті розпочато. Без снігу та морозу, але з хороводами, колядою, Дідом Морозом і Снігуркою Надвірна розпочала святкування новорічних свят. Відкриття центральної міської ялинки відбувалося за участю депутатів міської ради, які були задіяні в театралізованому дійстві, та дорослого і дитячого складів хору «Феліціо». Як і того року, міські обранці перевтілилися у казкових персонажів. Ведучою свята була різдвяна зірка, депутат від «Свободи» Ірина Кащенко. Саме за помахом її чарівної палички лісова красуня засяяла різнобарвними вогнями. Давайте разом попросимо, наша ялинка, засвітись! Ялиночка! Дійся там у вас! Ось таку більш як 12-метрову красуню привезли цього року до Надвірної із надвірнянських лісів. Традиційно, що відкриття новорічної ялинки відбувається за участю депутатів міської ради. Це вже вдруге. Не традиційно, що відкривають її цього року дещо раніше, адже завжди відкриття відбувалося в 20-х числах грудня. Цього року воно було дещо швидше, навіть напередодні Дня Святого Миколая. Але дуже символічно і знаково те, що сьогоднішнє відкриття надвірнянської міської ялинки співпало із відкриттям української ялинки, встановленої у Ватикані. Про одночасне відкриття ялинок у Надвірні та Ватикані говорив у вітальному слові міський голова Зіновій Андрійович. Він також повідомив про майбутню паломницьку поїздку хору «Феліціо» до Ватикану на саме католицьке Різдво і побажав їм щасливої дороги, а всім надвірнянцям веселих свят та щасливого Нового року. Хай збудуться всі мрії, які ви загадаєте саме новорічну ніч у 2011 році. Хай різдвяна зірка принесе мир, злагоду і благодать у кожну надвірнянську сім'ю і родину. Як і минулого року, свято відкриття готувала депутат міської ради Наталія Байдак. Їй належить ідея залучати колег-депутатів до театралізованого дійства, а сценарій написала Вікторія Куцах. Тож міські обранці вже вдруге пробують свої сили в акторстві. І, до речі, роблять це з неабияким ентузіазмом та натхненням. Ось для прикладу, Дідом Морозом цьогоріч був Мирон Кисляк, депутат від фронту змін, за фахом будівельник, а Снігуронькою – Ольга Бучко від «Свободи», яка в житті працює стоматологом. Та їх перевтілення в новорічних персонажів було настільки природнім та переконливим, наче цим вони займаються ціле своє життя. Це нормальне поєднання, Дід Мороз – будівельник, це наче один будує, другий лікує. Але я увійшов в роль Діда Мороза, мені здається, що Діди Морози і ті всі, вони не такі старі, як виглядають. В них повно енергії, сил, здоров'я, щоб принести радість, задоволення всім. І дай Бог дочекати до свят різдвяних, до Нового року, щоб всі були усміхнені, життєрадісні. Потрібно не старіти душею, тому що ми є внутрішньо молодими. І приносити дітям частинку казки, радості – це дуже приємно, надзвичайно. Феєричним цього року була поява акторів. Для прикладу, Дід Мороз із Снігуркою приїхали до ялинки на УАЗику. Колядники прибули на фірі, запряжені кіньми. А от Баба Яга злетіла на шнурку з неба прямісінько до сцени, чим неабияк налякала глядачів. Злих героїв Бабу Ягу та Чорта чудово зіграли депутати-свободівці Володимир Гринішак та Олег Туєшин. Святим чудотворцем Миколаєм на час свята став Тарас Новосельський, новим 2012 роком Василь Будзак. А маленькими янголятами, які заполонили в цей вечір площу перед ялинкою, були маленькі хористи Феліціо. Слід відзначити допомогу в охороні правопорядку надвірнянських міліціянтів, а от курсанти надвірнянського військово-спортивного ліцею разом зі своїми командирами протягом свята створили живий ланцюг для безпеки та порядку як артистів, так і глядачів. По новорічному брану машину Діду Морозові і Снігурку люб'язно надало НГВУ «Надвірне Нафтогаз». Віз із кіньми для колядників – надвірнянський старішина Богдан Мушак, який сам особисто став візником. А завершилось свято гучним фейерверком та спільним хороводом. Тож, незважаючи на відсутність снігу і морозу, Надвірні вже оселився та витає дух Різдва і Нового року. Залишилося тільки впустити його в своє серце.